Дніпропетровська обласна філармонія з урахуванням усіх карантинних вимог провела симфонічний осінній фестиваль. Довели собі і любителі музики, що насиченим життя може бути навіть в епоху коронавірусу. Звичайно, масштабність концертної програми була обмежена все тією ж епідемією. Звичайний фестиваль мав би бути феєрією музики, майстерності виконавців при наповненій глядачами залі. Однак і те, що вдалося зробити, можна сміливо назвати торжеством духу людського, бажанням гармонії і краси. Дуже складне час. Коронавірус. Ви знаєте, що зал ми можемо заповнити тільки наполовину. Ми не можемо реалізувати всі свої творчі можливості. Ми не можемо пригласити зараз тих музикантів, яких ми хочемо пригласити з-за рубежа, тому що у них локдаун. Но, несмотря на эти коррективы, вы знаете, мы сделали эксперимент. Наш фестиваль «Фермата осени». «Фермата» — это музыкальный термин, который говорит «остановка». «Остановка осени» мы хотим подарить нашему замечательному днепропетровскому слушателю и слушателям нашей области. Вот это вот осеннее тепло, редко когда так нас радует погода, и мы решили, конечно, порадовать нашего зрителя и слушателя. На відкриття усі чекали бандуриста, віртуоза, композитора, народного артиста України Романа Гриньківа. Але і тут коронавірус зіграв свою похмуру мінорну партію. Це потрясающий бандуріст, який записав в 1999 році диск з геніальним гітаристом Олді Мьоли. Це мирова величина, народний артист України. Він повинен був демонструвати свою програму на стиках жанрах вместе з симфонічним оркестром. Но концерт был отменен, потому что он заболел коронавирусом. Удалось провести замечательный концерт нашего Коган-квартета. Исполнительское искусство на самом высоком уровне. Мы сейчас проводим переговоры с некоторыми агентствами продюсерскими. И я думаю, что Коган-квартет мы будем рекомендовать в первую очередь для зарубежных гастролей. Это будет на очень высоком уровне. У той же час симфонічний осінній фестиваль в обласній філармонії виявив і нові імена. До цього часу невідомі широкому колу поціновувачів музики. Коронавірус внес свої корективи. Може бути, це навіть добре. Я скажу таке, що це добре. Тому що нам, наконец-то, удалось вместе з консерваторією, з Академією искусств Дніпропетровська, зробити великолепний концерт із студентів консерваторії. Я вам скажу, що було відкриття. Для публіки Дніпра своєрідним відкриттям став новий художній керівник і головний диригент Академічного симфонічного оркестру Айдар Торибаєв. Свого часу йому аплодували у кращих філармонічних залах Лондона, Мадрида, Барселони, Берліну. Людина з блискучим творчим доробком, власним баченням музичних творів і розумінням проблем розвитку класичної музики. Програма написана, опираясь на собственний опыт, опираясь на опыт моих драгоценных учителей. Современный большой город, где интересно все происходит, это фабрика управления свободным временем. И мне, от слушателя, от миллионного города, нужно всего лишь 2 часа, чтобы рассказать ему большую историю самым совершенным инструментом. Симфонический оркестр — это самый совершенный инструмент. А вот роль дирижера – это выбор худрука, это выбор программ. Пожалуйста, те, кто любит академическую симфоническую музыку, сегодня Брамс, Бетховен. Через месяц у нас будет Брамс, Рихард Штраус, Густав Малер. Это моя специализация. Айдар бачить сучасну філармонію як місце, де люди можуть почути різні музичні жанри. Головне, щоб виконувалися вони майстерно. В той же Германії, в той же Вені є серйозна музика, але є ще й оперетта, так називаємий легкий жанр. Это тоже надо ставить. І здесь ми можемо получить некі обвинения, що вот тепер філармонія. Ні, ми основуємося на шедеврах академічної класичної музики. По-научному говоря, мы люди, занимающиеся академическими музыкальными практиками, практиками академических музыкальных интонаций.
И во главу угла мы ставим все-таки интерпретацию, собственное видение. Виконання музичних творів, перші скрипалі, другі скрипалі і звучання усього оркестру в цілому мають бути доведені до абсолюту. Звичайно, якщо ти хочеш бути колективом не містечковим, а симфонічним оркестром високого міжнародного рівня. Задача ускладнюється й тим, що в карантинний період є свої жорсткі вимоги до традиційного, століттями установленого порядку виконання класичних творів. Скажімо, немає антракту. Отже, глядач не встигає переключитися на музику іншого композитора. Але що зробиш? Такі вимоги сьогоднішньої реальності. Требування постійно увеличуються. Требування ужесточаються. Требування к нам. Ми не можемо уже сказати, ах, сьогодні у мене нет вдохновення. У нас є ограничення, ми не можемо делать антракт. І програму ми заявленою теж міняти не можемо. Вона була заявлена давно. А это концерт Брамса, скрипичный, великая музыка, один из толпов шедевров скрипичного искусства, красивейшая музыка. Потом должен быть антракт, чтобы люди отдохнули. И потом идет красивейшая шестая симфония Бетховена. Дальше, конечно, оно все развивается, нельзя весь вопрос сводить к одному знаменателю. Музика, она же безмерна. І этот мир тоже безмерна. Незвично бачити у залі значно меншу, ніж звичайно, кількість людей, які сидять у масках, зберігаючи соціальну дистанцію. Але блискуче виконання концерту Брамса, одного з найбільш віртуозних творів цього жанру, який було складене ще влітку 1878 року, розширило межі академічної зали, і вже ніхто не помічав порожніх місць, забулися хоча б на якийсь час коронавірусні страхи, музика і життя перемагали. Ну от, скажімо, зараз час вот цієї зарази, вот этой, ну це не чума і холера, так будемо говорити, ми працюємо, ми чуємо відклик от публики, мы в этом нуждаемся. Ведь мы же не культура, мы искусство. Мы создаем художественный эталон, который мы должны транслировать вот этой публике, переносить. Згоден з Айдаром Торибаєвим і соліст сьогоднішнього концерту, справжнє відкриття нового покоління симфонічних музикантів. Наш земляк – 26-річний Іван П'ятиволенко. Для мене це велика честь грати з Айдаром Торибаєвим, грати в цьому чудесному залі, шикарному. Тут все чудово звучить, чудовий прекрасний оркестр філармонійний, чудові люди, чудова атмосфера, дуже подобається і чудове місто. На жаль, взагалі можу тільки через один сидіти. І хтось приходить, хтось не приходить. Треба обережніше, але треба далі жити. Не можна так просто сидіти вдома і нічого не робити. Так що я вважаю, що добре, що люди прийшли, люди, я бачу, що вони тримаються дистанції, люди ходять в масках. Тому я думаю, що це більш-менш безпечно. Музика додає сил, додає енергії до життя. І куди ж без музики? Які там віруси? Стараємося, що раз в два місяці приблизно так приходити. За класичною музикою, щоб отримати вдохновення. Не знаю, це завжди як перерождає заново. Це, мабуть, один з факторів, який допомагає в боротьбі людини з коронавірусом – намагатися черпати сили у вічній, як життя, музиці. Я раніше ходив в дитячу музикальну школу, але потім життя не сложилась з музикою. Но музика завжди, вона дуже позитивно впливає на людей, на їх відношення до життя, вона устраює, вона дуже хорошо допомагає людям знайти себя, мне кажется, и настроение свое в этой жизни. Вот поэтому сюда и приходим. Мне кажется, это у нас единственное место, где можно наслаждаться именно исключительно симфонической музыкой. Есть еще оперная, но там еще балет есть. И нам в целом нравится такая музыка, поэтому, наверное, здесь. И атмосфера нравится, в общем. Это, наверное, единственное место в городе, где можно ощутить такую атмосферу и выйти неплохо в свет. В зависимости от того, что звучало, иногда таким одухотворенным, оживленным, взбодренным, иногда задумчивым,
больше хочется отдохнуть, подумать. Но всегда настроение такое, что хочешь вернуться сюда еще раз. І все ж люди, які прийшли на концерт, вже не замикаються лише на проблемах сьогоднішнього дня. Вони хочуть, щоб філармонія розвивалась, реконструювалась і не повторився жах початку 90-х, коли в академічних коридорах торгували шкарпетками, майками, футболками і іншим турецько-китайським товаром підвального Легпрому. Це чуть ли не єдине настояще в нашому світі. Жива музика, звучання живого оркестра, звучання живого людського голосу. Здесь без фальш, без ухищрення звукорежиссера, без фонограми, без видеокартинки. Это живая настоящая красота. Я очень рада, что она у нас прежде всего есть, потому что была история в 90-е, когда мы единственный областный центр Украины умудрились закрыть филармонию. И я очень рада, что она прежде всего у нас есть. Конечно, хотелось бы отреставрированного здания, хотелось бы лифта, лестница все-таки крутовато, удобного гардероба и так далее, но мы радуемся тому, что у нас есть. У нас не так много мест, где можно отдохнуть душой. Приміщення Дніпропетровської обласної філармонії є справжньою культурною перлиною. Це історичний факт. У 1911-13 роках у центрі Катеринослава, так тоді називалося наше місто, за проектом талановитого архітектора Олександра Гінзбурга було зведено грандіозну на ті часи першу в місті залізобетонну споруду з концертною залою, стіни якої розписали фресками. У фойє влаштовували бали, а на сцені виступав Шаляпін. Тут бували всесвітньо відомі музиканти, композитори, Арам Хачатурян. Святослав Рихтер. Давид і Ігор Ойстрахи, наш земляк Леонід Коган, публіка слухала легендарного лірико-драматичного тенора Анатолія Солов'яненка, першого з українських співаків, який виступив у знаменитому Міланському театрі «Ла Скала». І усі відзначали унікальні акустичні можливості філармонічної зали. Кожну, навіть найтихішу ноту можна було чути всюди. До речі, на сьогоднішньому концерті це відзначив і генеральний консул Федеративної Республіки Німеччини у нашому регіоні Штефан Кайл. Тут є можливість послухати гарну музику і насолодитись нею. Ми постійно співпрацюємо з філармонією у різних проєктах, і у нас виходить дуже цікаво. Мені дуже подобається сама будівля та зала. Я вже тут був кілька разів. Тут хороша акустика та зручне приміщення. Однак такою філармонія стала лише останні 2-3 роки. До цього будинок занепадав, а знаменита велика зала перетворилася на аварійне приміщення. У симфонічного оркестру навіть не було свого пристанища для репетицій і концертів. І тоді жителі міста немов згадали, що у Катеринослава, Дніпропетровська, Дніпра є свій кількасотлітній культурний код, і його треба берегти. Ко мне приехал Валерий Соколов, это сегодня один из лучших скрипачей, в десятке лучших скрипачей мира. У него есть скрипка Страдивари. И когда он пришел в этот зал, в холодный зал, неотапливаемый, жуткий, ничего в нем не было, он открыл свой инструмент и сыграл буквально 3 звука. И вот этот звук он разнесся по всему залу. Это было настолько, знаете, эмоционально сильно, да? И он мне сказал: Игорь Анатольевич, надо обязательно восстановить этот зал. Мы обращаемся к тому, что давайте восстановим большой концертный зал нашей Днепропетровской филармонии. И люди стали на отдельный счет сбрасывать деньги. Кто 500 гривен, кто 1000, кто 3000, кто 200 гривен, кто 100 гривен. Людям хотелось
вот эту инициативу, чтобы она воплотилась. И мы ее воплотили. Мы ее восстановили буквально за год. И вот уже третий сезон мы работаем в своем большом зале. Меценатські традиції у Катеринославі були завжди сильними. Фактично, весь освітній і культурний комплекси міста у кінці 19-го, на початку 20-го століття збудували за кошт меценатів. А в радянські часи навіть уся набережна збудована за гроші заводів міста, без державних коштів. Тож не дивно, що і у наш час серйозний соціально-відповідальний бізнес почав допомагати як у ремонті приміщення, так і у підтримці творчих колективів філармонії. А їх тут добрий десяток. В даній філармонії знаходиться легендарний колектив «Орленок». І я знаю, що фонд солідарності підтримує цей колектив, тому що колектив великий, колектив з огромною базою костюмів, реквізита. Колектив, який побував практично на всіх континентах. Представлял нашу страну на Олимпийских играх. В культуру всегда вкладывают, и, наверное, это всегда будет мало, потому что мне, например, очень жаль, мы теряем иногда кадры, выращенные здесь у нас в Днепре, хорошие, сильные кадры, они уезжают либо в Киев, либо куда-то за границу. И, конечно, если бы... Ну и первое, почему уезжают, к сожалению, это деньги. И вот если бы было больше меценатов, вот, которые бы вот именно в эту копилочку вкладывали, понимали, что благодаря этому наш город будет тоже красивее и лучше, и отношение наше будет другое и к своей культуре, и к своему городу. У 2021 році обласною владою запланована реставрація історичної будівлі філармонії, тобто з підвалів до даху. На це виділено з бюджету 10 мільйонів гривень. Зали будуть мати первозданий вигляд, але сучасну насиченість складним обладнанням. Звичайний дах перетвориться в справжній арт-об'єкт, де публіка буде слухати музику і милуватися чудовими краєвидами Дніпра. Переконані, що підключаться і справжні меценати, ті, які вже сьогодні підставляють своє плече музикантам, вокалістам, танцівникам, акторам, художникам, аматорам і професіоналам, тим митцям, тим людям, які складають культурний код міста Дніпра. Але як же потрібно, щоб меценатів цих було не кілька чоловік на мільйонний мегаполіс, а десятки, а то й сотні.